розвитку. Тепер щодо Національного банку. Я думаю, що оці всі розмови про відставку голови Нацбанку, да, вони мають місце бути з однієї причини. Тому що на Кирила Шевченка давлять, щоб він ключив станок і друкував гроші. Пусті гроші, щоб задовольняти вимоги влади, соціальні, там, підвищення, пенсії, зарплати, все інше. Люди тільки повинні розуміти, що коли включається станок, і їм добавлять 100 гривень до Дня Незалежності, то ціни в магазинах виростуть на 500 гривень. Тому я закликаю голову Нацбанку стояти як спартанці, як спартанець, не включати емісійний станок, щоб не було інфляції, щоб тримати курс гривні, золотовалютні резерви, щоб не вимивали на усякі політичні забаганки. І дуже важливо, щоб влада не керувала ручному управлінні Національним банком. Тому що вони під чергові вибори будуть включати станок, а розплачуватиметься це кожен українець зростанням тарифів, зростанням цін, обезціненням зарплат і так невеликих, обезціненням пенсій, які і так копійчані. Тому всі ці інсинуації навколо голови Нацбанку, я думаю, виключно з однієї причини, що від них вимагають включити друкарський станок. Як тільки буде включений друкарський станок і почнуть друкувати пусті гроші, це буде катастрофа для кожної української сім'ї. Тому команда Національного банку повинна стояти, відбивати політичні атаки і виконувати те, що вони зобов'язані робити відповідно до Конституції. Дотримання курсу гривні, і ми ще наша команда Радикальної партії вимагала на Національний банк покласти ще один обов'язок. Це сприяння кредитною політикою економічному зростанню. Тому що нам важливо не тільки курс гривні, хоча це безумовно пріоритет. Нам важливо, щоб Національний банк влив дешеві кредитні ресурси в економіку. Щоб фермери, робітники, бізнес, малий, середній, великий, щоб люди могли получати доступні кредити, будувати, купувати, розвиватися, модернізуватися, інвестувати. І тоді це буде розвиток країни. Дорогі, недоступні кредити – це економічна стагнація, це економічна залежність. І потім стоїмо з подачкою, ждемо, дасть МВФ кредит чи не дасть.